18 серпня на електронну адресу поліції надійшло повідомлення про замінування ряду об'єктів в Ужгороді та Мукачеві. З усіх цих об'єктів, з усіх приміщень і територій було, звичайно, евакуйовано всіх людей. На місці події працювали поліцейські і співробітники рятувальних служб. Було обстежено абсолютно всі приміщення, не було виявлено жодних якихось небезпечних предметів чи речовин. І після того одразу ж роботу всіх закладів було відновлено. За вчинене кримінальне правопорушення передбачена кримінальна відповідальність. За неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян чи знищення якихось певних об'єктів, тобто в нашому конкретному випадку йде мова про неправдиве повідомлення про замінування, зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. Закарпатцям не варто піддаватися паніці. Їхня безпека та спокій під надійним контролем фахівців відповідних органів.